Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні піде мова про енергозбереження, ну, грошозбереження, вже можна так сказати, іншими словами, і про цей насосик, такий супер-пупер енергозберігаючий, який у мене працює в системі теплового насоса. О, до речі, от плавний такий переход, хто перший раз зайшов на мій канал, да, то у мене є тепловий насос саморобний, це саме дешеве опалення на сьогоднішній день. Воно було саме дешеве і буде саме дешеве завжди. О, заходьте там, дивіться. Це в мене ще є сонячна електростанція без інвертора ЕКБ теж. Вона була, планувалася і розрахована, і робить для економії, не для автономії я її робив. Тому у мене нема ні інвертора, щоб воно дешевше вийшло. У мене, по суті, сам генератор, тобто панелі. Користуюсь 220 постійний струм, електроплитка, бойлер, опалення, ну, це такі всі, всякі активні нагрузки. Теплі поли ще можна підключати, ну, любі тени нагріваючі. О, тобто, теж для економії. Сонячний колектор, що в мене є, повітряний, 6 квадратних метрів, і вітрогенератор. Заходьте в плейлисти, в опису під відео, зараз там відкриєте, подивитесь собі там, що вам цікаво, відкривайте, дивіться, як я це все робив, використовую, які там народні економні рішення, тобто все зроблено якомога дешевше, бо я не багато людина і все так роблю, вишукую якісь шляхи, щоб це все вийшло дешевше, і одночасно воно приносило максимальну користь споживачу своєму. Так, ну що, підемо спочатку подивимося той насос, як він працює, як він качає, а потім про його переваги. Так, ось ми вже біля мого теплового насоса. Оце сам тепловий насос. О, ну що це таке, дивіться там в плейлисті, я ж кажу, це саме дешеве опалення на сьогоднішній день. Зробити його зовсім не важко, як ви самі бачите, що тут його робить. Труба, ось якісь манометри, вимикачі, компресор кондиціонерний. Ну, я ж кажу, там дивіться, я зараз про нього говорити не буду. І в цій системі працює ось в мене такий насос скважений. Бачите, він ось качає. От, тут клапан, все як положено. І в другу скважину, там, ну, вже в другу вона не входить, ну, тим не менше. Так, і ось зараз я вам налаштую, як би його тут прилаштуватися, щоб показати вам потужність. А, ось о, я думаю, видно, да? 0,11 кВт, 110 Вт. Я, до речі, перевіряв це все точно, це не брехня по ваттметру. У мене є там, до речі, відео, так, щоб воно не концентрується. У мене є, до речі, відео теж про цей насос, я вже його давненько так робив, і я там дивився, що він показував, що він дійсно бере по ваттметру, ну там 110-120 ватт, ну мабуть 120 було, бо тоді було таке трохи напруга завишена в мережі, тому було 120. Ну так от 110, я думаю, при 220 він 110-120 так і буде. Ну то взагалі-то не дуже важливо. Так, дивимося, як він качає. Це у мене тут кранік, ось бачите, є, я можу набрати, не дивлячись воду на те, що він на на скважину, на тепловий насос працює, я можу користуватися цією водою, просто нижній кранік отой перекривається, що виходить вода з теплового насоса, а отой менший відкривається. І вже вода ось у нас тут буде бігти. Дивимося. А, побігла наша водичка. Відерце бачимо, да? Зараз побачимо, скільки, за скільки він накачає 10-літрове відро. Ну, як ви самі чуєте, шуму від нього практично немає. Практично немає. Я балакаю так само, як і балакав. Гучність, але ну, він ну, не шумить. Він практично не шумить. Уже майже повне 10-літрове відро, бачите. Нормально він качає для такого малюка. О, ну все, я думаю, це вже повне відро рахується 10 літрів, мені здається, так. О, бачите, нормально він качає, все чудово, щоб там хтось може подумає, що о, та, такий маленький насос, та як він там качає, самі побачили, як він качає. Так, добре, йдемо ще про переваги його говорити.
Так, ось ми вже повернулись на місце, і перша перевага, ну, собственно, сама головна наша, те, що він економить електроенергію. Уявіть собі, люди ставлять 0,7 кВт, ну це, мабуть, найменша насосна станція. 0,9, 1 знаю, 1,1 навіть знаю кіловата. Навіщо? Навіщо такі потужні насоси ставити на водопостачання будинку, якщо у вас тільки водопостачання будинку? І про полив я зараз не говорю, бо на полив, да, там дійсно треба потужний насос, але в мене на полив окремо насос є потужний 0,7 кВт, я їм поливаю. А для просто постачання водою будинку, ну, наприклад, чи теплового насоса, ну, кого нема, типу, я зараз кажу, для нових глядачів, так би мовити. Такі насоси потужні не потрібні. Цей насос, я не показав там ці характеристики остальні. Ну, я думаю, ви побачили на табличці, там, крім потужності, там так само всі характеристики цього насоса, як і у великого, 0,7 кВт, чи 1, чи 1,1 кВт, крім об'ємної подачі. Єдине, що в нього хромає, це мала, це об'ємна подача. Ну це і зрозуміло, і логічно, бо потужність у нього така, як він може стільки видавати, як і великий насос. Але всас такий самий 8 метрів до 8 метрів, подача вверх там приблизно така сама, як у цих великих, той тиск після насоса такий самий. Все приблизно те саме, окрім об'ємної цієї подачі, тобто, ну, напилив він дав, ну, замучуєтесь їм полива. А для дома, ну просто найкращий насос. Краще не придумаєш. Уявіть собі, якщо порівняти навіть 0,7 кВт, ну ставлять насосні станції, це в 7 раз менше споживає електроенергії цей насос. В 7 раз, не в 2, не в 3 рази, а в 7, цілих 7 раз. А якщо кіловатний, то в 10 раз уже. О. До речі, скільки раз бачив, що отак от включається насос у людей, чи насосна станція, і аж світло аж тухне. Та, так світло, аж так просіло. Опять він запустився, опять воно напруга відновилася, вже лампочки нормально світять. Ну уявіть собі, скільки він споживає цей потужний насос струму на пуску, на самому пуску. Цей насос мій взагалі на мережу не впливає. Взагалі, ну що таке 100 Вт? Це лампочка. Це стара ота звичайна лампочка, ота накалювання, як були 100-ваттні лампочки. Це вона так тягне, а цей насос, уявіть собі. Я навіть, як ви побачили, зняв цю крильчатку, він не гріється, що я її зняв, до речі, я забув, що її зняв, вспомнив. Бо інколи, якщо дуже довго їм не користуватися, ну так, місяць-два, там може, якщо не користуватися, хоча я їм користуюся зараз, ну раніше, може, таке було, то було таке давно в мене і там буквально декілька разів, що заклинювала крильчатка, тобто, ну там такі всі ці допуски цьому насосу, це насос віхрево, типу, якщо ще хтось не зрозумів, там все дуже точно так підігнане, те латунне колесо, що воно так близько, що воно може трохи зачіпатися, я так поняв, я так розумію, підклинювати. Це просто вирішується, і коли ти нажимаєш, там він не може запуститися. О, це просто вирішується, крутнуло це колесо, ну, крильчатку охолодження, її трохи з місця зірвав, о, і потім уже включаєш, воно все працює. От, тому я зняв ту кришечку. От, і ще що я бачив, ставлять оці насоси великі, оці потужні мотори, насосні станції, от, але не сохраняють оці всі діаметри, які потрібні для цих насосів. І той насос, хоч він даже і на кіловат, він на кіловат, він качає так, як мій. Він реально качає. От скільки раз, я ж кажу, так бачу, приходжу до людей, дивлюся, стоїть насосна станція, скважини йде, або 32-га, це в найкращому випадку 32-го скважини до насоса, або 25-та. Ну, в інструкціях і всі це знають, що до насоса треба обов'язково зберігати діаметр, який на вході в насос. От подивились, да, який у вас вхід в насос, там дюйм там, чи сіки, там я не розбираюся в цих дюймах.
Отака труба має бути до насоса, щоб він нормально качав, нормально. Оце саме важче, це до нього. Це всмоктати йому, засосати. Тут оці всі спротиви, навіть одне коліно вже создає йому дуже багато проблем цьому насосу і портить йому оцю всю його подачу. О, після насоса це не так критично, але це теж дуже важливо, щоб теж зберігалася цей отвір. Тобто, який вихід з насоса, такий у вас мають бути усі розводка на полив, там, чи куди вона йде, чи по хаті. Оце дуже важливо, щоб ви могли отримати реальну користь з отої потужності, яку ви купили. Тобто, якщо ви купили на кіловат, насос, чи насосну станцію, як я бачив, от люди да, ставлять після, ну, до насоса, ладно, там зберегли ці всі розміри, діаметри, все як положено. Після насоса, дивлюсь, понакручували якихось фітінгів, перехідників, і вже з насоса виходить 20-та металопласт. Металопластик 20-й, уявіть собі, потім він ще там розгалужується, взагалі на 16-й. 16-й металопластик з насоса кіловатного, людоньки, навіщо таке робити? І потім кажуть, щось він слабо качає, чи об'ємну подачу там малу. Ну звісно, він не може качати так, як він... Тоді виникає питання логічне з оцього всього. Навіщо купувати кіловатний мотор на водопостачання будинку і після нього завужувати всі ці діаметри, щоб він качав так, як оцей на 110 Вт? Смисел в цьому всьому, бо він все одно буде качати приблизно так само. Приблизно так само, якщо поставить такі труби, от, як я казав, да, 20-та, 16-та, по хаті, там, до бойлера, якийсь бак накопитель, то він у нас вас не накачає. Не треба думати, що там ваш кіловатний насос ви поставите, він накачає, там, скільки, якщо в мене 110, а той кіловат в 10 разів, да, менша потужність там, то він в 10 разів швидше накачає вам бойлер і вимкнеться, тобто немає ніякої економії. Є, економія буде, бо я ще ні разу не бачив, щоб до бойлера підходила 32-га, поліетиленова труба, там, чи яка там ще буває, чи металопластикова, 32-га. Тобто, щоб з нього висновок, щоб з нього отримати з отої потужного насоса на 0,7, на кіловат, все те, на що він розрахований, от то, що та потужність в ньому крутиться, да, щоб він робив, так би мовити, на всю свою потужність, видавав всі свої можливості, вам треба везде по хаті розвести 32-гу трубу. Це реально? Це нереально. Таке ніхто не робить. Всі по хаті, там, до бойлера, до якихось бачків накопичувачів, ще кудись, я не знаю, розводять або металопласт, або цей пропілен паяють. Ну це 20-та, 16-та, 20-та, може 25-та максимум. Та й то 25-та це навряд чи. В основному я знаю 16-20 труба, металопласт. І хочуть, щоб воно не буде воно так качати. Тому я ще раз кажу, навіщо купувати такий потужний насос, таку потужну насосну станцію, тим більше цей насос теж на станцію ставиться, балон, той або цей, що давлення, там безбалонна технологія, що і та сама у вас буде станція із цим насосом. Навіщо ставити такі потужні насоси, після того насоса задавити його 16-тим металопластом чи 20-тим і отримувати на виході те саме, ту саму об'ємну подачу і тиск, що і мій насос. Я цього не розумію, тому давайте будемо більш здравомислячими. От ще теж такий момент. Електроенергія ж подорожала, вже в курсі, ну платіжка прийде трохи пізніше. От, подивимося там, чи вони зберегли той нічний тариф. Мені здається, що зберегли, він нікуди не дівся. Нічний, який нічний зараз буде тариф? Днівний ще нема в мене платіжки. Не, от, тільки прийде, я зроблю відосик спеціально по тарифам електроенергії і тому подобному. О, що я ще хотів сказати, вже й забув. Зараз спомню. Коротше, посидів, подумав, не вспомнив, що я ще хотів сказати. Ну, та ладно, ви вже самі зрозуміли все. Висновок, тобто робимо переваги такого насоса. Це, по-перше, економія електроенергії, що на сьогоднішній день дуже актуально, бо електроенергія, як ви знаєте, подорожчала і так досить немало. І подорожчає вона ще, вона буде дорожчати. До якої межі вона буде дорожчати, ніхто не знає, але я думаю, до приблизно до рівня тарифів найближчих євро країн, це
Румунія, там Болгарія, Польща, я думаю, десь приблизно. А там зараз близько 4 гривень, наскільки я пам'ятаю, може, у мене трохи устарівша інформація, близько 4 гривень за кіловат-годину, ну, на наші гроші, якщо перевести. Так що, от приблизно оце в нас можна розраховувати за рік, за два піднімуть теж такі тарифи. О, ну, що є, то є. Треба пристосовуватися, будемо більше економити. От, економія електроенергії, сама вартість такого насоса, звісно, буде дешевше, ніж великого кіловатного. Там, навіщо його тоді брати? О, вартість дешевша. Друге, да? Третє. Нема сенсу, як ви вже зрозуміли, купувати великий насос і потім після нього ставити отакі шлангочки, трубочки металопластикові і ну, отримувати з нього те саме. О, ну, такі от висновки я зробив і. А, ще шум набагато з нього менший. О, ну, ви самі чули, що практично він ну, дуже, ну там шипить, трошки там шипить і все, більше з нього ніякого шуму нема. Надійність, да, там ще про віхреві насоси казали, що вони не дуже надійні. Ну, я не знаю, дуже вони надійні чи ні, але 4 сезона. Він открутив в тепловому насосі. Уявляєте собі, скільки це годин? Це кожен день в опалювальний період близько 12, 10-12 годин. Кожну добу, уявіть собі, 10-12 годин він маслав 4 вже сезона. Кожну добу по 10-12 годин. Це в опалювальний. Це не рахуючи те, що я ще літом їм користую. Ну, літом то таке відро 2-10, хай набрав навіть за день, то вже таке. О, так що надійність, і що я йому робив? Я йому тільки один раз змазав підшипники, бо щось мені звук став уже не подобатися. Я його розібрав там дуже просто, наклав на них підшипників побольше, солідолу того густенького такого, воно там якось розтало, затекло, щось попало, нормально, все ще звук уже другий рік просто причудовий. От такі от переваги цього насоса. Мені здається, це варте. Така досить економія на сьогоднішній день. Ну, всі знають про енергозберігаючі лампочки, всі знають, що треба втеплятися. О, хоча мало хто втепляється чомусь. Самі бачите, да, кругом багато дуже втепляються, щось ні. Але я думаю, будуть. О, а от про такий насос, я думаю, багато хто і не знав, що можна економити навіть на водопостачанні будинка таким от простеньким насосом. Ну, хто може ще якісь способи знає, пишіть. Це буде дуже корисно на фоні того, що подорожали тарифи на електроенергію. Пишіть ще, як можна, як ви економите електроенергію. Моїм глядачам буде цікаво читати всі ці коментарі. Ну, все, всім до побачення, до слідуючих відео.